одна вольниця стонає та десятки. Товар? А скажи мені, Адаме, а ти надійний? Реальна історія десятирічної давності, яка трапилася на словацько-українському кордоні, лягла в основу фільму «Межа». Стрічка показує життя двох родин, які заробляють на контрабанді цигарок, наркотиків та мігрантів. Час, коли Словаччина ще не увійшла до шенгенської зони. Фільм вже побачили у Словаччині. Там він за перші 3 тижні зібрав понад 300-тисячну аудиторію. Наразі актори та продюсер презентують фестивальну версію «Межі» в Ужгороді. Адже знімали кіно в Чехії, Словаччині та на Закарпатті. Тут починалася ця стрічка. Тут ми її знімали в Мукачівському, Ужгородському районі, безпосередньо в Ужгороді. Ця стрічка про людей, які тут живуть. Тому для нас те, як буде сприйнята ця стрічка в Ужгороді, дуже важливо. Одну з ролей грає ужгородка Рима Зюбіна. Головного контрабандиста Йону Дацея грає Євген Лібознюк. За сюжетом він чоловік Рими, її брат Володимир Геляс. Для кожного актора показ фільму в Ужгороді особливий, адже переживають, як його сприйме закарпатський глядач. Я вперше граю жінку, яка живе в Ужгороді. Багато чого знаю з цього життя, багато чого знаю з життя бізнесменів, так званих, природні їх називати контрабандисти. Тоді у нас це порушення закону. І, як писав Достоєвський, за кожним злочином буває покарання. Радий, що я зміг працювати на цьому першому українсько-словацькому проєкті. Страшно щасливий, що вислідок цієї роботи є такий, який є. Дуже цікаво мені буде бачити вашу реакцію, як ви його приймете. Тому я такий майже головний контрабандист. Живе з цього і якийсь там... І щасливий. Так, і щасливий. Так. І фактично при тій всій ситуації фільму він залишається фактично неушкоджений. Ні забитий, ні убитий, як то кажуть, знаєте. Ну, працювати було приємно. Також у фільмі знімається відомий і улюблений всіма український актор Станіслав Боклан. Він теж по той бік закону, а от словацького прикордонника-корупціонера грає словацький актор Анді Гриць, дідусь якого родом із Закарпаття. Ако поліцейний капітан вам дав вам верений приступ, що ілегальним живлом, превазачом, фашерами... Гаєш під стол гліном, летіх та... Я в тому фільмі грав скорумпованого поліцейного господаря. Офіцера. То нічого не обвикле, але вивчити ані у вас, ані у нас жодна корупція не є. То є лише фільмова постава. Але актори дарма не покоїлись, показ фільму виявився успішним і в Закарпатті. Глядачі повністю заповнили залу кінотеатру. Після перегляду діляться враженнями. Кажуть, фільм справді гостросюжетний та емоційний, а також жартують на тему словацької корупції. Ми дуже здивувалися, що працівники поліції Словаччини, вони теж корумповані. Ми думали, що це лише в Україні, а виявляється, в Європі теж корупція. Бачите, ми щось таке новеньке узнали для себе. Коли вбили Івора, от тоді було якось дуже напружено і дійсно. Не всі режисери наважуються знімати акторів в труні, і це було так дуже емоційно для мене. Фільм отримав найвищу нагороду на кінофестивалі в Карлових Варах – кришталевий глобус за кращу режисуру.